Вітаю! У новинах часто звучить фраза «США направили авіаносну ударну групу в певний регіон». У цьому відео я поясню, що таке авіаносна ударна група, з яких кораблів вона складається, їхні основні характеристики та які завдання вони виконують у різних регіонах світу. Авіаносна ударна група – це потужне оперативне з'єднання військово-морських сил, у центрі якого перебуває авіаносець як плавуча авіабаза, здатна забезпечувати бойові дії на великих відстанях від власних берегів. Навколо нього діють бойові кораблі супроводу крейсери, есмінці, фрегати, а також підводні човни й судна забезпечення, що разом формують єдиний бойовий механізм. Головна суть такої групи полягає в поєднанні авіаційної ударної сили, багаторівневої протиповітряної, протичовнової та протикорабельної оборони й автономності дій у відкритому океані. Історично ідея авіаносної ударної групи почала формуватися у міжвоєнний період, коли авіація стала ключовим чинником морської війни. Уперше авіаносці як основна ударна сила були масово й системно застосовані під час Другої світової війни, зокрема у Тихоокеанському театрі бойових дій. Саме тоді стало зрозуміло, що авіаносець без захисту вразливий, а у складі добре організованої групи надзвичайно ефективний. Ключовим моментом стала битва за Мідвей у 1942 році, яка показала, що вирішальну роль у морських зіткненнях відіграє не артилерія лінкорів, а палубна авіація. У сучасному вигляді авіаносні ударні групи оформилися після Другої світової війни, особливо в період Холодної війни, коли ВМС США систематизували їх як основний інструмент глобальної проекції сили. Сьогодні така група здатна контролювати повітря, море і підводний простір, завдавати ударів по наземних цілях, демонструвати присутність і стримувати потенційних супротивників. Це не просто флот кораблів, а рухомий стратегічний центр сили, що уособлює технологічну, військову і політичну потугу держави. У середньому авіаносна ударна група США складається з 6-9 кораблів. Її основою є один авіаносець, навколо якого формується вся структура угруповання. До складу також входять 1-2 кораблі протиповітряної та протиракетної оборони, 2-4 есмінці багатоцільового призначення, 1 ядерний підводний човен і 1-2 кораблі логістичного забезпечення. Авіаносець відіграє ключову роль, адже саме він забезпечує авіаційну перевагу, удари по наземних цілях і загальне управління бойовими діями на морі. У складі військово-морських сил США експлуатуються два типи авіаносців – класи Джеральд Р. Форд і Німіц. Обидва є ядерними, мають повну водотоннажність близько 100 тисяч тонн і довжину палуби понад 300 метрів, що робить їх найбільшими бойовими кораблями у світі. Ядерна енергетична установка забезпечує практично необмежену дальність плавання і дозволяє авіаносцю перебувати в морі десятки років без заміни палива. Авіаносці класу Джеральд Р. Форд відрізняються електромагнітними катапультами EMALS, що зменшують навантаження на літаки і пілотів, а також дозволяють запускати ширший спектр літальних апаратів. Завдяки новим радарам і автоматизації екіпаж зменшений, а темп бойової роботи підвищений. Авіаносці класу Німіц мають класичні парові катапульти, більший екіпаж і величезний досвід бойової експлуатації, що робить їх надійною основою флоту. У середньому авіаносець несе від 60 до 75 літаків і гелікоптерів. До складу авіакрила входять винищувачі F/A-18 або F-35C, літаки радіолокаційного виявлення E-2D Hawkeye, літаки радіоелектронної боротьби EA-18G Growler, а також транспортні та протичовнові гелікоптери. Така кількість авіації дозволяє авіаносцю щоденно здійснювати десятки бойових вильотів і підтримувати операції на великих відстанях від берега. Роль кораблів ППО і ПРО в авіаносній групі виконують крейсери класу Тікондерога або есмінці із системою Aegis. Крейсери Тікондерога мають водотоннажність до 10 тисяч тонн
і понад 120 універсальних пускових установок, з яких запускаються зенітні ракети СМ-2 і СМ-6, протиракетні СМ-3, крилаті «Томахок» та протичовнові РЮМ-139ВЛАСРОС. Основну кількість кораблів супроводу складають есмінці класу «Арлей Берк». Їхня водотоннажність становить близько 9 тисяч тонн, а швидкість перевищує 30 вузлів. Вони оснащені від 90 до 96 універсальними пусковими установками, з яких запускаються ті самі типи ракет, що й на крейсерах СМ-2, СМ-6, СМ-3, «Томахок» та ВЛСРОС. Окремі есмінці додатково несуть протикорабельні ракети «Харпун» або сучасні Невіл Стрік Місайл, що підсилює ударні можливості групи на морі. Підводний елемент авіаносної ударної групи представлений багатоцільовими ядерними підводними човнами класів «Вірджинія» або «Лос-Анджелес». Вони озброєні важкими торпедами МК-48 та крилатими ракетами «Томахок», які запускаються з торпедних апаратів або вертикальних пускових установок. Це дозволяє завдавати прихованих ударів по наземних і морських цілях на великих дистанціях без розкриття свого місцезнаходження. Життєздатність авіаносної ударної групи забезпечують кораблі логістики. Універсальні судна постачання нового покоління мають підвищену автономність, великі запаси авіаційного палива, боєприпасів і продовольства, що дозволяє групі тривалий час діяти далеко від власних баз. Додаткову роль виконують експедиційні плавучі бази класу ЕСБ водотоннажністю понад 40 тисяч тонн. Вони служать мобільними тиловими пунктами, мають гелікоптерні палуби, ремонтні можливості та підтримують операції у віддалених районах світу. У поєднанні всі ці елементи роблять авіаносну ударну групу ЕС збалансованим і самодостатнім інструментом, здатним одночасно контролювати повітря, море і завдавати ударів по наземних цілях у будь-якій точці світу. Авіаносна ударна група СШ призначена для здобуття й утримання панування в повітрі та на морі, захисту судноплавства і проведення військових операцій у будь-якій точці світу. Її ключовим завданням є нанесення високоточних ударів палубною авіацією по стратегічних об'єктах, інфраструктурі та військах противника на великих відстанях. Кораблі супроводу формують ешелоновану оборону, нейтралізуючи загрози від ворожої авіації, ракет, надводних сил і підводних човнів. Окрім бойових дій, з'єднання виконує функцію стратегічного стримування через демонстрацію присутності в регіонах напруги та залучається до гуманітарних операцій. Завдяки суднам логістичного забезпечення група здатна тривалий час діяти автономно, поповнюючи запаси у відкритому морі без повернення на бази. Підсумовуючи, можна сказати, що авіаносна ударна група – це набагато більше, ніж просто флот. Це рухомий стратегічний центр сили, який уособлює технологічну, військову і політичну міць держави. Поєднання авіації, потужної протиповітряної оборони та логістичної автономності робить це з'єднання унікальним, збалансованим і самодостатнім інструментом глобальної політики. Здатність контролювати повітря, море і завдавати ударів у будь-якій точці планети гарантує, що авіаносні групи залишатимуться головним аргументом на світовій арені ще довгі роки. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо це відео допомогло вам краще розібратися в структурі сучасного флоту, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви, яку саме китайську ракету називають вбивцею авіаносців та вбивцею Гуаму, і як ви гадаєте, чи зможе вона прорвати оборону американського флоту. До зустрічі в нових відео.